Одним із найскладніших завдань, яке необхідно подолати українським військам у ході наступу, є широкомасштабне мінування території росіянами, що несе серйозну загрозу наступаючим військам. Росіяни використовують різні методи встановлення мін, у тому числі ручні, механізовані та дистанційні. Це ускладнює завдання, оскільки потребує різного підходу до знешкодження. Найефективніший і безпечніший метод розмінування в цьому випадку дистанційні машини розмінування, такі як радянські УР-77 або американські М58, що вистрілюють реактивний снаряд зі шнуром, який при вибуху створює ударну хвилю, що впливає на підривники мін. Ширина проходу при цьому становить 6-8 метрів, а довжина 80-90 метрів. Проте навіть у цьому випадку повне розмінування не гарантується. Так, наприклад, можуть залишитися цілими міни, що мають підривники дворазового натискання, та протипіхотні міни натяжної дії. Також не реагують на вибухову хвилю магнітні, сейсмічні та інфрачервоні підривники. Україна на даний момент не має достатньої кількості таких установок та ресурсів з огляду на величезні площі замінованих територій. Наступним способом розмінування є броньовані машини із плугами перед собою, але вони вразливі для птурів і артилерії супротивника, і у разі їх ушкодження вже самі стають перешкодою наступаючих військ. Третій спосіб розмінування – сапери, які вручну знешкоджують міни, але це довго, і до того ж наявність у сторін засобів розвідки у вигляді дронів, що постійно висять у повітрі, не дозволить це зробити потай, а це значить, сапери будуть підтверджені обстрілам, що значно знизить ефективність. Україні доведеться комбінувати всі ці методи для свого просування, але навіть створивши безпечні маршрути в мінних полях, їх ширина не дозволить вибудувати техніку в широкі бойові порядки, що дає можливість російській артилерії бити по колонах техніки. А в разі підбиття машин, що йдуть попереду, колона просто буде зупинена і планомірно знищена, адже їй доведеться або виїжджати на нерозміновані ділянки, щоб об'їжджати перешкоду, або намагатись відтягнути перешкоду зі шляху, що займає багато часу. Подібне ми бачили вже з обох боків. Взимку росіяни потрапили в таку пастку під Вугледаром, а влітку українські війська опинилися в подібній ситуації на Токмакському напрямку. Все це не дає можливості швидко просуватися українським військам на півдні до Азовського моря і змушує шукати альтернативні рішення для наступу. Так, основні успіхи зараз досягаються діями невеликих піхотних груп, тоді як механізовані частини зазнають невдачі. Хоча, якщо таки вдасться на певній ділянці забезпечити достатню кількість засобів розмінування, прикрити це все потужною та ешелонованою протиповітряною обороною, провести масовну артпідготовку та рейди диверсійних груп, можливо і вдасться прорвати оборону і зайти росіянам у тил, але цей хід досить ризикований, і в разі невдачі наслідки будуть болючими. А враховуючи те, скільки всього поставлено на кін, ймовірно, поки варто очікувати планомірного та поступального знищення російських сил, принаймні доти, доки їхня оборона не прорідіє достатньо для подібних проривів. Також суттєво спростити завдання могла б повна перевага в повітрі, хоча б у зоні проведення операції. Але на даний момент Україна не може собі це дозволити. Навпроти, росіяни модернізували свої вільнопадаючі бомби, додавши їм крила та системи наведення, що зробили з них розумні бомби, які вони тепер скидають, не заходячи в зону дії українського ППО, що є суттєвою загрозою для українських сил. Дякую за перегляд, буду вдячний підтримки відео лайками, коментарями, також не забувайте підписуватись на канал.